Уяви собі всесвіт, де кожна зоря має свій ритм, а наша планета – лише одна з мільярдів. Ми живемо на крихітній блакитній кулі, яка тане під впливом глобального потепління. Але що, якщо не лише люди відповідальні за зміни клімату, а якщо за цим стоїть щось більше, щось космічне? У цьому відео ми дізнаємось, чи справді на зміну клімату може впливати Сонце, космічні промені або навіть галактичні процеси. Це наукове розслідування, без домислів, лише факти дослідження. Сонце. Джерело енергії для всієї нашої планети. Його активність дійсно змінюється. Приблизно кожні 11 років Сонце проходить через цикл мінімум і максимум. Але за даними НАСА, з 1978 року рівень сонячного випромінення залишається стабільним або навіть трохи зменшується. І ось парадокс. Поки активність Сонця стоїть на місці, температура на поверхні Землі стабільно зростає. Це суперечить логіці, якби саме Сонце було винним у потеплінні. А тепер цікава деталь. Якби глобальне потепління було викликане змінами сонячної активності, то ми б спостерігали нагрівання у всіх шарах атмосфери. Але наукові дані кажуть протилежне. Верхні шари атмосфери охолоджуються, тоді як нижні навпаки нагріваються. Це прямий доказ того, що причина не зовні, а всередині нашої атмосфери. Саме парникові гази затримують тепло. Ще є одна гіпотеза про космічні промені. Деякі вчені припускали, що ці частинки впливають на формування хмар, а хмари, в свою чергу, регулюють температуру. Менше хмар – більше сонячного випромінення досягає поверхні. Але дослідження, проведені в рамках експериментів ЦЕРН, показали, що вплив космічних променів на клімат є меншим за 8%. Це в рази менше, ніж вплив парникових газів, який оцінюється на рівні понад 80%. Згідно з міжурядовою групою експертів з питань змін клімату, Science Direct показав, попри цікавість цієї теорії, фактичні зміни клімату не збігаються з коливаннями інтенсивності космічних променів. Науковці НАСА прямо стверджують, сонячна активність, космічні промені чи інші зовнішні космічні чинники не можуть пояснити сучасну швидкість і масштаб глобального потепління. Це означає одне – головна причина зміни клімату лежить не в космосі, а в людській діяльності. Зокрема, викиди вуглекислого газу, метану та інших парникових газів, що створюють ефект теплової ковдри навколо Землі. Тож, якщо вас запитають, а може це все Сонце чи галактики винні, ви вже знаєте відповідь. Ні, це не космос, це ми. Якщо вам сподобався цей розбір, підтримайте канал, підпишіться та поділіться відео.